Шановна Коростенська громада, щиро вітаю вас з 25-ю річницею Незалежності України. 25 років – це значний термін, який ми прожили з вами, який ми відбудовували нашу державу. На шляху були перемоги, були поразки, але саме головне в нашій громаді, в нашій державі є віра, що шлях ми вибрали правильний, що тільки незалежна Україна має можливість розвиватися, жити нормально, створити гарні умови для громадян своєї держави. Тому, не дивлячись на ті проблеми, які є за цей час у нас, я вірю і впевнений, що всі українці в тому числі вірять те, що кращі часи у нас будуть попереду. І ми з вами спільно, разом, люблячи Україну, зможемо відбудувати гарну державу на заздрість всім. І в першу чергу головне для нас – це зробити гарне життя для всіх членів нашої територіальної громади, нашої всієї держави України. Святом вас, дорогі коростенці!